8 травня в стінах виконкому Слов'янська відбулась чергова апаратна нарада. Розпочали з урочистих привітань місцевих спортсменів. Вихованці бійцівського клубу «Триада» привезли золоті та срібні медалі чемпіонату світу з хортингу. Грамотами відзначили призерів чемпіонату та головного тренера Андрія Безуглого. У масштабних змаганнях взяли участь понад 250 спортсменів з 15 країн світу. Після нагородження знову підняли тему ситуації навколо приміщення, де раніше займались спортсмени «Триади». Як зазначили представники клубу, зараз «Триада» залишилась без залу. С февраля месяца никак воздушиться не может. То есть ребята этот зал ремонтировали, они там занимались. На следующий момент им заниматься негде. Представники міської влади пообіцяли працювати над цим питанням. Далі перейшли до питань комунальних. Мешканці будинку по вулиці Лозановича, 6 скаржаться на фури, що їздять через їх подвір'я. Ездят через наш двор многотонные фуры на рынок. Везде стоят запрещающие знаки. Но тем не менее руководство рынка открывает ворота, запускает эти фуры через наш двор. Заступник міського голови зазначив, що для вирішення цього питання необхідна зустріч із власником ринку. Натомість керівник ЖЕКу, до якого входить цей будинок, зазначив, що згідно всіх норм пішохідна ділянка на подвір'ї вкрай вузька, тому вихід із ситуації – повна заборона проїзду вантажівок. Там не разменется даже пешеход с легковой машиной. Тот, кто давал разрешение на проезд, он как раз думал не о людях, а о целесообразности, руководствовался. И никакие разговоры там с директором, сейчас опять то же самое, это длится 5 лет. На цьому скарги не закінчились. Далі виступив голова місцевого осередку «Союз Чорнобиль України». Сергій Храптович поскаржився на дії молоді біля пам'ятника Чорнобильської слави. За його словами, місцева молодь влаштовує біля пам'ятника гонки. Значит, устраивают гонки на пьедестале памятника, именно на пьедестале, на смотровой площадке. Значит, и, соответственно, когда призываются сотрудники полиции, значит, они выражают следующее. Значит, что вы, пожалуйста, нам предоставьте место для занятия таким видом уникального спорта. Щодо питань медицини, то після травневих свят стартує ремонт 3-ї амбулаторії, що розташована на вулиці Шевченка, 40. Під час ремонту вона працюватиме на базі жіночої консультації. Лікарі прийматимуть пацієнтів вже з 10 травня.